У неділю, 30 квітня, у кіноконцертному комплексі зібралась практично вся знімальна група «Суспільного Чернігів», які майже 3 місяці знімали фільм про наше місто. Документальне кіно про те, як колони російських військових сунули на місто, яке лишалось одним з небагатьох українських островів посеред окупованої території півночі. Як російські танки на 3 дні затримали військові, озброєні лише автоматами та дерев'яними муляжами мін. І про мирний протест тисяч містян, які без зброї вигнали росіян зі Славутича. У мене не було задачі показати, хто герої, хто не герої. У мене була задача, я хотів розповісти історію. От, і хотів показати, для мене ця історія – це приклад єдності. Так? Коли ми єдині, ми непереможні. І ви це довели 26 березня, по-моєму, всій Україні і всім тим росіянам, які дивилися, всьому світу видали. І тому мені, для мене ця історія про єдність. І для мене ця історія про вашу сміливість і про вашу незламність. І чесно, я поки тут знімав, я раніше частенько бував у Славутичі, але після зйомок ще більше закохався в це місто. Всі мої герої фільму, яких я знімав, вони вже чули про те, що я на старості хочу купити собі котедж якийсь в вашому місті жити. От, у вас чудове місто, ви чудові люди, і приємного перегляду, єдине, що хочу побажати. Дякую вам. Андрій, продюсер, згадував, як вони побачили в інтернеті те, що проходило у Славутичі у березні 2022. Ми за всім цим спостерігали, і це був такий якийсь неймовірний шок. Ще більшим шоком було, і в той же час, знаєте, радісно від того настрою якогось бойового духу вашого, коли там на всю площу було чути, що русський воєнний корабль іде куди треба, коли люди виходили, коли люди просто не боялися перти на орки, ну це, знаєте, це просто викликало якісь шалені емоції і шалені переживання, і це все завдяки конкретно вашій стійкості і всіх тих людей, які тут були, проживали, от це все завдяки вам. І насправді, я завжди кажу, що Славутич – це класне місто, вам є ким пишатися, і ми дуже раді, що ви сьогодні тут. Ми будемо сьогодні розповідати про цю історію більш детально і більш ретельно. А потім була хвилина мовчання за загиблими славутичанами. Редакторка Алла Скорик розповіла про те, як робила цей фільм. Дуже приємно, що ви прийшли з нами тут розділити цей допрем'єрний показ. Це була, знаєте, така робота команди. Я дуже дякую Андрію Тітку за його ідею і за втілення. Він ховався в куточку нашого ньюзрума, переслухав ці просто години інтерв'ю, намагався зібрати все докупи. Невеличка команда насправді працювала над цим проєктом. Я хочу вам представити Микола Іванчик, він зараз тут не присутній, але це наш оператор, який знімав фактично весь процес, коли Чернігів був заблокований, і знімав відео, як місто наше жило. Артем сказав про Радіо Європа, я насправді там була в Брюсселі, і було найважче запитання. Дуже часто нам журналістам з України ставили це запитання, воно мені прям боліло сильно. Нам запитували дуже часто європейські журналісти, що а як от ви не боїтеся йти на рожон, от ви знаєте, може бути ескалація, там є ризики, ядерна загроза і тому подібне, можливості переговорів поступитися. Прям, знаєте, дуже важко на таке запитання відповідати, тремтить голос. І тоді я якось, якраз цей фільм готувався до ефіру, перше, що прийшло на думку, це сказати про Славутич. Кажу, ви собі уявляєте місто, яке не має зброї захиститися, яке робить з дерева міни для того, щоб просто намалювати картинку, що вони готові чи не то. І виходять і дивляться смерті в очі. Жінки, і діти, і в будь-якому віці, і чоловіки, які, звісно, що бояться смерті, а як, а хто не боїться. Але вони стають і йдуть, і вони проганяють, вони дають відсіч про тому тим, коли, ну це повірити не можна спочатку, да, подумати. Сила селен на танків, на Чернігів йшла колона 32 кілометри танків. І в Чернігові немає таких сил, щоб це стримати, але ми стримуємо, тому що у нас є ця сила, і я люблю вас за це. Я дуже сильно вас за це поважаю.
Безумовно, відео зняте під час оборони Славутища і під час мирного протесту, адже тоді рашисти заборонили щось знімати, дуже допомогло у передачі достовірності та емоцій фільму. І тут можна сміливо говорити, що славутичани були співавторами, позаштатними операторами, які ризикували життям. Автор фільму Андрій Тіток подякував нашій телекомпанії «Медіа Дім Славутич» за численні відеоматеріали, зняті нами, особливо 26 березня. Вони показали, що згуртованість громади Славутича дала зрозуміти непроханим гостям, що вони прийшли даремно. А авторам фільму окрема подяка за висвітлення невідомих сторінок війни. І тут, мабуть, варто підтримати авторів фільму та допомогти їм у розповсюдженні інформації про наше героїчне місто. Андрій завжди на мене вражається за те, що, значить, я не вірю і завжди кажу, що, чувак, та ця історія не бере максимум 50 тисяч. На що ти це робиш? Тому доведіть, що я не правий, і правила насправді дуже прості. Просто, коли з'явиться це відео, воно з'явиться десь вже за 7 хвилин, наскільки я розумію, да, в телеграм-каналі в 6. В телеграм-каналі, в Вайбері, в Фейсбуці, в Інстаграмі, абсолютно всюди. Поставте обов'язково цьому відео лайк, напишіть коментар і обов'язково поділіться. Ну що, Славутич, допоможемо цьому фільму вийти на 100 тисяч переглядів, а може і більше. Зараз трохи більше 16 тисяч. Подякуємо Суспільному за емоції, подякуємо за правду і за велику роботу. Славутич вартий того, щоб про нього знали в Україні. Та, мабуть, і в світі теж. І дякуємо за те, що ви прийшли і були з нами. Слава Україні!